На полі команди Нетішинської Старокостянтинівської шкіл, які зустрічаються не вперше. Та вперше, каже гравець Нетішина Ілля Бортнік, їм вдалося взяти верх на старокостянтинівцями. Ми в них завжди проігрували, а зараз ми більше доклали зусиль і якось виграли. Хлопець каже, і він, і його команда мають наміри виграти в фіналі та представляти область на зональних всеукраїнських змаганнях на призи клубу «Шкіряний м'яч». Я думаю, що ми сьогодні найкраща команда, тому що ми всі ігри виграли. Тренер нетішинці Володимир Возний націлює вихованців на перемогу, бо 13 років тому він з командою їздили на всеукраїнські змагання, перемогли там та поїхали на футбольний турнір до Франції. Тоді ми безкоштовно в складі 18 чоловік літали в Ліон, Францію. Здобутки там у нас не були вже такі високі. Ми з 32 команд були 18-ми. Отак склад учасників виявився дуже складним. Там Бразилія в нас попала, Франція. Заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнєцов каже, змагання на призи всеукраїнського клубу «Шкіряний м'яч» популярні серед школярів, відколи проводяться. Федерація футболу України і Міністерство молоді та спорту приділяють велику увагу розвитку дитячого футболу, тому ці змагання є дуже популярні. Щоб потрапити на обласний етап змагань та представляти тут свій навчальний заклад, у учнівські команди пройшли відбір, каже тренер з футболу Кам'янця-Подільського Володимир Пташник. Перший етап в школах проводять змагання між класами. Потім створюють на підставі цих змагань збірну школи. Потім в місті, а у нас в місті 20 шкіл, слава Богу, проводять перші серед шкіл. От у нас виграла НВК номер 14. Його гравці, каже Володимир Пташник, не всі відвідують спортивні секції, тому зібрати їх на тренування та як слід підготуватися не вийшло. Тут, на жаль, ми невдало виступили, п'яті залишились. Для дітей це тільки перший рік змагаються. Усі ці діти змагаються за призи всеукраїнського клубу «Шкіряний м'яч» уперше, але, каже представник обласної федерації футболу Микола Кузнєцов, не востаннє. У турнірі юнаки можуть брати участь з 11 до 14 років. Та й цього року, говорить Микола Кузнєцов, одна із 6 команд-фіналісток продовжить боротьбу на всеукраїнському рівні. Цього року це команда Нетішинського 3-го НВК. Незадовго юнаки вирушать на зональні змагання, а коли вдасться їх виграти, то змагатимуться і в фіналі. А коли і там вийде перемогти, то отримають від Міністерства освіти та науки і Федерації футболу України путівки на юнацькі змагання за кордон. Усі ж зустрічі 4 вікових груп завершаться до 6 травня. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».